Друзі, дорогі кияни, остання інформація, хочу вас проінформувати. Ворог стягує сили ближче до столиці, вночі обстрілював Білу церкву. Тривали бої, Бучі, Гостомілі. Ми готуємось і будемо обороняти наше місто. Я закликаю всіх киян, не втрачайте, будь ласка, витримку, не вірте, будь ласка, дезінформації. Ворог розповсюджує багато брехні, щоб зламати українців. Довіряйте виключно офіційним ресурсам. Київ стоїть і стоятиме. І ми будемо битись. Вчора, нагадаю, ворог атакував столицю. Дві ракети влучили в телевежу, загинуло 5 мирних киян. Прошу всіх, з міркувань безпеки, без крайньої потреби, не виходьте, будь ласка, на вулиці. Виходити виключно за сигналу тривоги і слідувати, будь ласка, виключно в укриття. Дотримуватись комендантської години. Вона, нагадаю, триватиме в місті з 8 вечора 20:00 до 7 ранку. В місті встановлені блокпости і укріплення. Зазначу, критична інфраструктура в столиці працює, громадський транспорт працює також. Переважно, щоб перевозити працівників підприємств, що забезпечують життєдіяльність нашого міста. Маршрути ви можете подивитись на сайті міської влади. Також нагадаю, в столиці вже працює гуманітарний штаб, який збирає допомогу для тих, кому вона сьогодні вкрай потрібна. Весь перелік, який вам необхідний, також контакти штабу на сайті міської влади. Також повідомлю, що Київ відправив гуманітарну допомогу в місто Буча, яке обороняється від російських військ на підступах до Києва. Мешканцям Бучі, яке руйнує і знищує ворог, відправили медикаменти, перев'язочні матеріали, засоби гігієни і дитяче харчування. Я хочу подякувати організації «Червоний Хрест», яка доставила необхідну допомогу, що направив Київ. І ще одне. Підкреслю. Я пишаюсь бути українцем такої згуртованості, патріотизму і відваги, яку ви сьогодні демонструєте, демонструють українці. Я не бачив жодної з країн, де я був. Як тримаються Харків, Маріуполь, Херсон і багато інших міст і селищ нашої рідненької України, як ворог намагається знищити вогнем і танками. Тримаємося! Ви, герої, такий бойовий дух і самопожертва армії, поліції, інших силових структур, бійців тероборони та всіх українців – це наша сила, яку не зламати нікому. Разом ми вистоїмо. Слава Україні!